На торгівельних полицях у Валерія 5 десятків видів фейерверків, салютів та іншої піротехніки. Наявність документів на цей товар та умови зберігання сьогодні перевіряють правоохоронці спільно з рятувальниками. Перевірки кожен рік у нас перед Новим роком, завжди. Відносимося нормально, ну я вважаю, що воно так і положено, щоб продавалось те, що з сертифікатами. Перевіряємо в них наявність документів, тобі ж ліцензія на торгівлю такими засобами, реєстрація фізичної особи як підприємця, а також ці документи, які повинні бути для торгівлі цими піротехнічними засобами. Інструкція, як використовуються умови зберігання, щоб вони не були поламані, пошкоджені, просрочені і тому подібне. Перевірили точки продажу салютів у старій частині Краматорська та центрі міста. Якщо прилади продаються незаконно, не встановлених для цих місцях, а також не мають вони умов для продажу, зберігання і тому подібне, вони составляється протокол, ці речі ізимаються, предмети ізимаються і далі вже суд направляється матеріали. Під час рейду рятувальники провели роз'яснювальну роботу, роздавали листівки з правилами безпеки при використанні петард та фейерверків. О, це ми не пользуємося. Нам вона в Донецьку піротехніка надоїла. Основне питання – це довести громадянам про правила безпеки при використанні, на що звертати увагу, чому приділяти увагу при виборі піротехнічних засобів, при виборі місця покупки піротехнічних засобів, документів. У місті, за словами Єгора, подібні рейди проводитимуть протягом новорічних та різдвяних свят. Надія Задорожня, Євген Єжов. Новини на Суспільному.